Звірячі вбивство розкрили у Кам'янці-Подільському. Нелюд задушив 26-річну жінку, вирізав внутрішні органи, а тіло викинув під будинком. Подробиці моторошної історії знає Олена Козаченко. Стогіни, крики розбудили гуртожиток під ранок. Начало 5 утра. Я проснулася від ужасного жінського крику. У мене цей крик, знаєте, був крик жінки, яка терпить ужасні муки. Віктор вирішив вийти і подивитися, чи не потрібна комусь допомога. В ту ніч я услышав такий душераздираючий крик женский. Ну, думаю, может, кто-то с кем-то ругается или еще. Когда же крик повторился, а он такой, знаете, спокойным, равнодушным, ни одного нормального человека не может вставить. Ну, я тоді спустився по лестнице. Чоловік каже, коли вийшов на сходову клітину, вже було тихо. Тоді він спустився на перший поверх і, не побачивши нічого підозрілого, повернувся додому. Потім лунали крики ще кілька разів, а згодом було чутно і глухі удари. Але з якої саме квартири, зрозуміти він не міг. Віктор вирішив знову вийти у під'їзд і на одному з поверхів побачив криваві сліди, що вели на вулицю. Вискочивши з будинку, побачив чоловіка, який стояв у дворі біля сміттєвих баків. Той швидко зайшов у під'їзд. Я тут прямиком к мусорному баку, тому що побачив, що там щось таке велике, світле. Я побачив полуобнажене тіло жінки від поясу до низу. Свідок одразу зателефонував до міліції. На тілі жертви виявлено численні тілесні ушкодження, а також відсутні зовнішні та внутрішні статеві органи. Незабаром правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві. Внутрішні органи молодої жінки слідчі знайшли під тим же гуртожитком. Як потім з'ясувалося, їх нелюд викинув у вікно. Підозрюваний запевняє, нічого не пам'ятає, бо був дуже п'яний. Йшла драка. Далі я точно не пам'ятаю, що до чого, що зі мною стало. Я, коли таке сказати, отямився, відкрив очі, вона лежала на землі. Слідство з'ясувало, 26-річна жертва познайомилася із затриманим у нічному клубі за кілька годин до смерті. Того вечора потерпіла святкувала в одному із клубів міста Кам'янця-Подільського день народження своєї подруги. Під час святкування вона познайомилась із мешканцем даного міста, після чого поїхали до нього додому. Знайомі загиблої розповідають, у молодої жінки лишилося двоє дітей. Хлопчику, я не знаю, десь до 3 років, маленький зовсім, а дівчинка в 2-й клас ходить. Затриманий наразі у СІЗО. Слідчі кажуть, навіть якщо він не стане співпрацювати зі слідством і не визнає провини, доказів того, що саме він жорстоко розправився з жінкою, більше ніж достатньо. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. Тим часом небайдужі люди вже почали збирати допомогу двом малолітнім діткам загиблої, які залишилися з бабусею. Олена Козаченко, ТВА.